На сесії Тячівської райради із 42 депутатів був присутній 31. На її початку було прийнято рішення провести 26-ту сесію у три пленарні засідання. Одним з головних питань порядку денного було обрання голови ради. Єдиною висунутою кандидатурою став депутат від ВО «Батьківщина» Василь Каганець. Фракція «Батьківщини» пропонує розглянути кандидатуру Каганця Василя Осиповича, так як людина досвідчена. Після роз'яснення правил депутати приступили до таємного голосування. Участь у ньому взяли 30 із 31 присутнього районного обранця. Далі члени лічильної комісії приступили до підраховування голосів. 18, 19, 20, 21, 22. За кандидатуру Каганець Василь Осипович 22. За кандидатуру 0 і не підтримує жодного кандидатів, 6 зіпсовані, 2. Враховуючи результати таємного голосування, комісія пропонує вважати обраним головою Тячівської районної ради цьому скликання Каганець Василь Йосипович. Вітаємо! Шановні депутати, гості, дякую Гаменко за те, що ви взяли участь у голосуванні. І хто не взяв участь, також дякую. Я думаю, що ми спрацюємось. Варто додати, що Василь Каганець уже обіймав посаду голови Тячівської районної ради, тому йому було призначено 6-й ранг посадової особи органу місцевого самоврядування. З районом я знайомий, так що мені війти в курс справ буде легко. Проблем багато, дуже багато проблем, тому що мало того, що в нас проблеми з фінансуванням місцевого бюджету і зменшенням дотації із державного бюджету, особливо на непідвищених працівників. Не вистачає коштів, звичайно, на зарплату. Питання по районній державній адміністрації, яким теж не вистачає коштів, питання медицини. Також на сесії депутати розглянули та прийняли рішення про звернення до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів та народних депутатів України від Закарпаття щодо збереження Тячівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Ми, депутати Тячівської районної ради сьомого скликання, висловлюємо глибоке занепокоєння побурення з приводу можливого об'єднання Тячівського та Рахівського районів з центром у місті Тячів. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядженням створити комісію, групу, точніше, де би зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б. Зустрітися з народними депутатами, в. Зустрітися з представниками Рахівщини. Дивіться, я думаю, що ми тут десь обговорюємо вже ці питання. Міська об'єднана громада, Вільховецька об'єднана громада, сільські голови, голова районної ради, голова адміністрації. На підставі, може, якогось спільного, то, що ми створимо, тут я підтримую Ігоря Івановича повністю, якусь невеличку групу, хто хоче, хто бажає. Я підтримую таку пропозицію, ми Ракова не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути у д'ягу і не ставати в полеміку. А я думаю, що буде ставати в полеміку з Раковським районом, там трошки буде реактивні, я знаю, і можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, як у нас громадські активісти, ради всіх підключити. Найближчим часом має бути створена робоча група, представники якої працюватимуть в напрямку збереження Тячівського району на карті Закарпаття. Більше про те, чому для депутатів Тячівщини є надважливим питання збереження району, дивіться у наступних випусках новин.